Яблуку ніде впасти у капличці храму преподобного Амфілохія Почаївського в Ужгороді. Престольне свято зібрало тут священнослужителів та вірників з різних куточків не тільки Закарпаття, а й України. Приємно здивувало, що чимало молоді відвідало святкову літургію. Престольник разом. А що це означає престольник разом? Не знаю. Ми просто прийшли. Причастися рано, нічого не їсти ранком і не пити. І піти в церкву, попричастися за свої гріхи. А чого це ми тут обрали це місце? Бо це українська церква. Українська церква. Ми в Московську патріархат не ходимо. Ми не ходимо на більше. День народження церкви. Прийшла так, щоб помолитися, причаститися для мого дня народження. Цей храм в Ужгороді ми дуже любимо і ми завжди приходимо кожної неділі до церкви. І мені здається, тут виростають крила. А сьогодні ще престольний праздник, і ми обов'язково знали, що ми будемо тут на це свято. Амфілохія Почаївського. Тому що тут якась молитва, мені здається, вона прямо в небо. Прямо звучить, прямо в небо. Тут, а от. Про мир. Про мир. Про повернення всіх воїнів додому. Привітав вірників з храмовим святом керуючий Закарпатською єпархією Православної церкви України єпископ Ужгородський і Закарпатський Варсонофій. Христос Воскрес! Поздравляю найперше всіх наших прихожан, парафіян цього святого храму з нашим престолом, з престольним святом. Сьогодні ми вшановуємо День пам'яті преподобного Амфілохія Почаївського. І більше того, скажу, що сьогодні 20-ліття обретення його чесних мощей. У Почаєві. Сьогодні, як і в Почаївській лаврі, велике святкування, так і Богу дякувати біля нашого невеличкого єпархіального храму, першого українського такого центру в Ужгороді. Сьогодні, як ви бачите, зібралися люди, військовослужбовці, так, наші прихожани, аби вшанувати цього великого старця. Преподобний Амфілохій – великий українець. Його подвиг слугує сучасному суспільству воєнного часу прикладом. Живучим час війни, що потрібно допомагати кожному ближньому своєму, в першу чергу військовослужбовцям. Як ми пам'ятаємо з історії, преподобний Амфілохій Почаївський допомагав військовослужбовцям, воїнам УПА, Української повстанської армії. Ми знаємо це, що він переодягався в мирський одяг і вночі, під виглядом простого мирянина він йшов до Криївок і в Шумських лісах він рятував від смерті, від різних хвороб, від ран військовослужбовців повстанської армії, які воювали за незалежність України ще тоді. Ось. І сьогодні він є прикладом, дає приклад нам, священикам, капеланам, які також допомагають своєю працею нашим захисникам вітчизни. Усім собором духовенства Закарпатського осередку Православної церкви України вшанували пам'ять великого українського святого Амфілохія.